Поліна, геніальний Яковлєв, геніальний режисер. Геніальна задумка показати Яковлєва на його вік, на його стан. І от, новому образі. І після, не то, що трьох шампанських, я впевнений, що Яковлєв там не після трьох шампанських, після трьох ящиків шампанського. Ну, а Океан Ельзи абсолютно тверезі, ну, принаймні, ми на це сподіваємося. Нещодавно встановили рекорд в Одесі в клубі «Ібіца». Да що ти? 400-метрова черга стояла в клуб, щоб подивитися на Святослава Вакарчука і на його волосату грудь. А от тут треба робити виводи, куди народ йде більше, на попсу чи не на попсу? От возле Олега Яковлєва не було більшої черги, а 400 метрів, пожалуйста. А 400 метрів він був в досяжності, можна було стати в чергу до Олега Яковлєва і стояти. А от до Вакарчука стояли. Справа в тім, що буквально вчора пройшла премія «Не попса» в Україні. І, Поліна, нам треба з'ясувати нарешті на, я не сказав, попсовому чи не попсовому музичному каналі України, на першому музичному, що ж таке попса і не попса. Для тебе попса – это? Это, ну, сладенькі пісеньки о любві і розставанні. А якщо в пісні є хоча б трошки надрива, я уїду жити в Лондон, це вже, ну, вже має претензію на не попсу. Не попсу. Ну, так, напевно. Більше. Ложку дьогтю у діжку гламурного життя столиці вихідними додала музична премія «Не попса». На церемонії нагородження і справді не було ані дівчат-качечок, ані їх заможних спонсорів. Музичне супроводження події відповідне – справжній український рок. Ось це є справжній творчий гумус. Ось ці люди, вони справжні, вони талановиті, і з цього вростають справжні ростки творчості. Абревіатура «не попса», тобто «не говно», значить, имеется в виду. Попса – це відстойна, гліма, неякісна музика. Тобто це може бути і відстойний якийсь рок, або відстойний якийсь реп. Премію роздали в непопсовому клубі столиці музикантам, чий виступ заздалегідь було анонсовано на афішах. Серед переможців були і гурти, які не цураються ганебного штампу попса. Такі, як «Воплі для Плясова», такі, як «Брати Гадюкіна», для нас це колективи, які стоять одною своєю ногою на поп-сцені, а одною ногою на альтернативній сцені. Це нормально. Це нормально. В Україні цього більше, ніж в Росії. Музикант зараз, він універсален. Він зараз може зіграти тобі і рок-направлення, і поп-направлення. Це чудесна премія, ми раді, що ми її отримали. Ми просто реально дивимося на речі, і ми кажемо, що ми граємо поп-рок. Якщо чесно, є хороша пісня і є погана пісня. Ось і все. Ми з самого початку робили якісь експерименти у межах поп-музики. Вона нам дуже подобається, бо це мова, з якою можна розмовляти із більшою кількістю людей. Більше того, наші поп-рокери зізнаються, що гучне гасло «Секс, дракс, рок-н-рол» також їм не до снаги. Це рок-музиканти нового покоління, да? Вони займаються спортом. Рок-музика вже давно ушла, мабуть, від тезису «Секс, наркотики і рок-н-рол», да? Секс остался, рок-н-ролл остался, наркотики ушли. Я тоже, например, занимаюсь борьбой и могу себе позволить это довольно редко, так, чисто в узком кругу, и так просто как добавка к гастрономии, на самом деле, подчеркнуть вкус к чему-либо. Ось він, спортивний і тверезий український рок. Так тримати, хлопці!